просто неперевершена історія. Не знаю, як там далі все буде, але на цей момент мене все влаштовує. Книга дуже смачно написана. Її читаєш і такий, а що там далі? Що там далі? Що там далі в нас? Я вже чекаю на другу частину, її мені пообіцяли подарувати. Ось така от зараз ситуація. Це подаровано, і, власне, пообіцяв ще один мій друг добрий подарувати.